Утішителю душі і землі, що всі світ покраєш. Скарби добре життя, вічним знаменням і силою Христа Твого, на славу Твою, розіп'ятого Бога нашого, і Твого безначального Отця, і Пресвятого Твого Духа, і щоб Дух всезгубний і всі супротивні сили відступили від Нього, бо Твоя є влада, і Твоє є царство, і сила, і слава. Не видимо божественну благодать, яка укріпляє наші немічні, фізичні і духовні сили. Покликані робити справи милосердя, проявляти любов до наших ближніх, а особливо до тих, які в цей складний час потребують її. Раніше завжди були московські чільники церкви. Це не робить Православна церква України державна. Ні, українська церква є державницькою церквою. Тобто ми на засадах того, щоб українська держава розбудовувалася. Ми не прагнемо бути державною церквою, але представники української влади повинні підтримувати розбудову своєї Української православної церкви. Ми бачимо, що українська держава ставиться рівно до всіх конфесій. Але водночас українська влада повинна розуміти, що українська держава і українська церква – це речі є основоположні. І тому є нормальним явищем, коли українська влада сприяє розвитку української церкви. Тут немає якогось взаємозлиття.